сейчас, будь ласка, следующий будем продолжать. Проголошується парламентом України наступна розглядана частина 23 червня 2021 року Кам'янецький район судмедексперт Сергій Олександрович Дмитрович Репаков, сьогодні журналістський прокурор Олександр Дусар, обвинувачена Лисика, захисника адвоката Тетяненка, обвинувачена судом судового судді приміщення залу судового судді Дмитрова судмедексперт по клопотанню прокурора судового провадження за матеріалом кримінального провадження стан цифри 59-6 9 грудня 17 року стосовно Лисика Андрія Анатолійовича, 21 року народження, уродженця міста Кам'янка-Шевченка, Волинського Лисика Ревендіна України з вищою освітою, який зареєстрований за адресою Харків. Тувачина 52-202 проживає за адресою Харкова сфера 13, квартира 52, за обвинувачення вчинені кримінальних пропущень злочинів про частину 2 110, частину 2 142, частину 2 143, встановлюють. Зважаючи на складність розгляду інформативного тексту, суду пов'язано з потребою готування доводів старіння, що може бути витрачено за цей час, суд вважає за необхідне спростити правосуддя її резолютивну частину, вторів частину 274 ПК України, суд постановив. Клопотання прокурора про призначення судової медичної експертизи задовольнити. Призначити в кримінальному провадженні за обвинувачем Лисика Андрія Анатолійовича вчинення кримінальних правопорушень злочинів передбачено 2-10-42-42-45 Кримінального кодексу України судову медичну експертизу, проведення якої доручити експертам з Харківського обласного бюро судово медичних експертиз, на вирішення якої поставити наступне питання. Чи могли тілесне ушкодження виявлені у потерпілого гайдамаку утворитися від дії взаємодії обвинувачення Лисика при цьому способі та механізмі, що відображення у відеозаписах подій від 8 року 17 року або від інших дій інших осіб чи предметів, чи відповідає характер та локалізація тілесних ушкоджень виявлених у гайдамаку і механізмів дії обвинувачення Лисика, чи могли тілесне ушкодження виявлені у потерпілого діалога утворитися від дії взаємодії обвинувачення Лисика при цьому способі та механізмі, що відображення у відеозаписах подій від 8 року 17 року або від інших осіб чи предметів. Відповідає характер та локалізація ушкоджень виявлених у Дягилєва механізму дії обвинуваченого Лисика, чи міг гайдамак отримати тілесне ушкодження внаслідок падіння на тверду поверхню, чи міг гайдамака самостійно заподіяти собі тілесне ушкодження виявлені на його тілі, чи міг Дягилєв отримати тілесне ушкодження внаслідок падіння на тверду поверхню, чи міг Дягилєв самостійно заподіяти собі тілесне ушкодження виявлені на його тілі. Попередити експертів про кримінальну відповідальність за статтю 174-175 Кримінального кодексу України задача завідомо неправдивого висновку та за відмову від безповажних причин від виконання покладених на них обов'язків. Розпорядження експерта надати матеріалу судового провадження 138-49-17 оголосити перерву в судовому засіданні, в судовому розгляді до отримання висновку в експертизі. Ухвала остаточна та оскарження не підлягає. Повний текст ухвали буде проголошення 29.06.2021 року у 15:40 хвилин. Головуючий суддя, підпис, судове засідання завершено.